Надія Йосипів на час стоїть в поліклініці. В жінки гіпертонічна хвороба. Проблеми з тиском почалися ще 7 років тому, після складної операції. Відтоді, каже, постійно на ліках. Я мушу їх приймати кожен день, майже до кінця життя. Як і від серцебиття, так само для розрідження крові. Колись необхідні ліки пенсіонерка купувала власним коштом, та вже 2 роки отримує безоплатно, завдяки урядовій програмі «Доступні ліки». До сімейного лікаря приходжу раз на 3 місяці, і він мені виписує електронне направлення. Я приходжу в аптеці і мені подаю направлення електронне, по тому направленню вони мені дають ту кількість, яка написана. На таку ціну, щоб треба купляти, то дуже дорого. Програма «Доступні ліки» розрахована саме на людей із хронічними хворобами, яким треба приймати ліки все життя. Аби зменшити витрати людей на медицину, держава оплачує за них повну або частину вартості деяких медпрепаратів. Є декілька категорій. Це є хронічні серцеві захворювання, це є цукровий діабет, хронічні захворювання легень, які важко піддаються лікуванню, які потребують щоденного прийому препаратів. Препарати переважно є дороговартісні, і більша категорія населення до впровадження цієї урядової програми просто не купувала ці ліки. Програма «Доступні ліки» продовжує діяти навіть в умовах повномасштабної війни, наголошують Міністерстві охорони здоров'я. Звітують, з лютого минулого року лікарі по всій країні виписали 14 мільйонів електронних рецептів. Список доступних препаратів постійно розширюється, нині в ньому вже майже 500 позицій. Восени там з'являться ще й тест-смужки для визначення рівня цукру в крові, а також знеболюючі для онкохворих. Зростає кількість учасників програми. У сімейного лікаря Тетяни Кравчук із 1500 пацієнтів, яких вона обслуговує, майже половина отримує доступні ліки в аптеці. Зараз збільшилась кількість пацієнтів, які хочуть отримувати програму «Доступні ліки», тому що, напевно, все ж таки із економічною ситуацією багато пацієнтів, які раніше не отримували по програмі «Доступні ліки», вони зараз хочуть отримувати, вони самі, в принципі, цікавляться. Торік, коли в Україні почалися перебої з електроенергією, медикам дозволили виписувати пацієнтам паперові рецепти. Але від сьогодні в рамках програми «Доступні ліки» лікарські засоби виписуватимуть лише за електронним рецептом. Це звичайне смс-повідомлення на номер телефону пацієнта, на який пацієнт задекларований, це не менш важливо. Тому що якщо номер телефону змінився, потрібно повідомити лікаря, тому що рецепт отримати буде неможливо. Тому що там є код погашення, який приходить тільки цьому пацієнту, його ніхто не бачить. Діятиме електронний рецепт від 1 до 3 місяців. Повторно його можна буде отримати дистанційно, навіть без візиту до лікаря. Полегшує в тому плані роботу, що ми можемо контролювати прийом ліків пацієнта. Я розумію, якщо пацієнт, ми виписували йому по одній таблеточці один раз на день, пройшло 30 днів, він не телефонує до мене, значить нерегулярно він приймав ліки. Важливий момент. Для жителів прифронтових і тимчасово окупованих територій від сьогодні не зміниться нічого. У небезпечній зоні лікарі і надалі матимуть змогу виписувати паперові рецепти. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.